Кидок, захват, тейкдаун – це відео з чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств у Болгарії. Іван Шеменєв обійшов суперників із 23 країн. Накрив, ручко. У фіналі спортсмен зійшовся з нашим співвітчизником. Бій був напружений, та 13-річний Іван виборов золото. Выиграл в основном своего соперника по очкам. У меня было больше моментов делать болевые, удушающие заходы за спину, и я его так выиграл. Соперники были очень сильные, и бои все тоже, я же говорю, сильные были. Іван – перший на Донеччині чемпіон світу зі змішаних єдиноборств. Перемогою пишаються і товариші по рингу. Я очень обрадовался за друга. Мы пошли, поздравили его, встретили. Переможець живе у Марнограді, тренується у Покровську на рингу 7 років. Артем Пятихатка – наставник хлопця, тренується 6 разів на тиждень. Два рази в день – це обов'язково, не менше. Тренування проходить 2 години. Одна тренування, допустим, силова, вторая – тактика, технічна підготовка проходить, тому, відповідно, в такому плані. За плечима тренера – десятки титулованих спортсменів. Богдан Пахомов – 4-кратний чемпіон України з бойового самбо. Каже, перемога Івана надихає. Его победа замотивировала, ну, я думаю, многих, лично меня точно, чтобы выложиться на соревнованиях, которые будут проводиться 19 числа в Киеве. Это будет чемпионат мира по боевому джиу-джитсу. Зараз юнаки готуються до всесвітніх змагань, аби здобути нові перемоги та прославити свою країну. Олена Успенська, Володимир Краснов, інформаційна програма «Дзеркало».